Сьогодні 12 березня, та весна до нас, вочевидь, не поспішає. Місто щедро засипано снігом, який вже починає танути. Та чи всім до вподоби така погода? Погода? Ну, весна, звісно, хочу весни, дуже хочу весни. Ну, погоду не вибирають. Ну, так, звісно, вже хочеться весни, вже досить було холода такого. Ну, а що робити, як є, так мусить приймати. Дуже хороша, але мокра йду, димюка. Не промітають сніг. Та яка, і ти треба додому, бо буду ходити по тому, та я захвачу всю хвороту, та мені то не треба. Ми вже старші люди, та то страшно, що на нас іде. Погода була файна така, що може було далі у городі поробити, а тепер сніг упав та ніч. Паршива погода. Дощ, слякоть, зараза. Маршрутки не ходять, постійно пішком треба ходити, ноги мокнуть. Зараза всюди. Хотіло би вже, щоб покращилася погода. Хочеться тепла, звісно, як кожна людина. Але вже зараз тяжко йти. На самопочуття різкі зміни погоди також впливають, скажуть люди. В кого тиск, в кого суглоби турбують, а хто вже встиг застудитись. Я за тиждень чувствую цю нехорошу погоду. Мене спина болить. Іноді давлення. По цьому поводу у нас вже возраст. Люди читають тепер і хворіють, і все таке, як грип. Міняється погода. У мене зараз давлення піднімається, сустави болять. Я вже знав, що буде погода мінятися. Причини таких несезонних природних явищ, як правило, знають метеорологи. Над Норвезьким морем сформувався глибокий циклон. І атмосферний фронт від цього циклону переміщався в східному напрямку по типу теплого. І викликав значні снігопади, переважно у західній частині області. Наразі цей атмосферний фронт переміщається через область, там іще випадає сніг, і до кінця дня це все припиниться. Синоптики кажуть, що такі примхи природи назвати частими не можна, та все ж раз в декілька років таке трапляється. Раз у 5-7 років таке буває у березні, і можу сказати, що бувають такі снігопади навіть на першій половині квітня. Наступні кілька днів теплими не будуть, прогнозують знавці погоди. А покращуватись погода почне аж всередині наступного тижня. Тобто погода на найближчі дні буде нестійкою. В низинах з дощами, а у горах і на високогір'ї мокрий сніг та сніг. Снігопади, наскільки ми зараз бачимо, наскільки я зараз бачу, до 17-го. Березня включно, тільки після 17-го почне покращуватись погода. Стабільності від погоди наступний тиждень очікувати не слід, тож одягаємось тепліше та беремо з собою про всяк випадок парасолю.